п'ятий матч збірної ветеранів України за неповні 3 місяці літа. Після важкого 9-годинного переїзду з Києва зазвичай футболісти мають трошки часу, щоб перепочити. Але це не про ветеранос. Вони вийшли з автобусу і відразу на поле грати. Волочиськ, ми знаємо, і взагалі як Тернопільщина, в неї дуже футбольна. У Волочиську є свої футбольні традиції. Сьогодні перемогла дружба, переміг футбол, перемогла наша така незалежність. Сьогодні рахунок неважливий. Сьогодні саме головне, що ми приїхали в під Волочиськ і подарували людям свято. Цигане, капітан, де він? Дванадцятий матч за 3 місяці. Взагалі, коли грали, в професійній кар'єрі, напевно, стільки не грали. Ну так, да, це тільки коли Єврокубки, тобто могло через 3 на 4 або через 2 на 3 там могли бути ігри. Ну, такої частоти ігор я давно не відчував. Спокуси вночі порушити режим немає після вас? Да ми всі, як би, ми всі, як сказати, в душі професіонали, розуміємо, що завтра ще треба буде побігати. Ну, і так чисто. Приємно провести час, поужинати, але не без фанатизму. Сьогодні пенальті не привіз. Я думаю, якби там собі поставив пенальті, то думаю, що навіть сьогодні я сьогодні пішки пішов з Пілочеська до Києва. І підкати нормальні, стелюся, як можу, б'ються, то сьогодні більше граєш біля них, вони всі ж коментують. Вони починають підказувати, катісь, катісь, от і котишся. Просто так Пауло Мальдіні тебе прозвали? Та ні, ну не просто так, але просто що, знаєш, якби кожного своє завдання. Деколи можна підключатися, сьогодні треба було назад бігти. Молоді пацани так поганяли, ну, прилічно. Ще кажу, всі починають тут підказувати, вже взагалі за пару ловиш, не знаєш, що з тим є чим робити. Ой, Ігор Степанович сьогодні відіграв з великим бажанням, з великим старанням, а спілікуєте наш сьогодні. Як воно взагалі бути ветераном? Нормально. Коли по паспорту 40, а в душі 25. Супер. На гордяком, коли граєш в одній команді, якщо тобі колінки дрожать, то ти на поле не виходиш, ти відразу в реанімацію попадаєш. Він психологічний лідер команди, зажене любого. Степанович Циганик 2 неточні передачі дав, вигріб і потім поперек Hyundai в правому флангу. Як оцінюєш сьогодні гру свого колеги Вацка? Та він традиційно, знаєш, він традиційно, собі там поставить. Знаєш, для чого там он цю штрафну намалювали, знаєш, то, щоб він звідти не виходив просто. Насправді, він там собі стоїть.
команда примусила мене бити пенальті. І ще трошки, і я б не забив його, тому що воротар, хоча воротар падав туди, куди я хотів бити, я в останній момент просто ногу вивернув. По стилю, як Піпа Інзагі, на грані вне ігри, забив пенальті, молодець. Ігор Цианик, такий собачка. З відбором різкий, ну, правда, пенальті зробив. Хто більш потужно сьогодні виглядає, Вацкот чи Циганик? Оба, ну, Циганик, він там ззаді все перекусив, а Вацкот, ну, ви самі все бачили, зробив пенальті, забив. Два полезних ігрока сьогоднішньої гри. На кого з футболістів реальних схожий Віктор Вацкот? На запасного, любого. Там на табло 19-0 написано. Який насправді рахунок? 3-0. 3-0. Я пам'ятаю, що 3-0 ми виграли. Слава Богу, що виграли.